Найдорожче, що є в людини, це час, і кожен вирішує самостійно, як ним розпорядитись. Мій час для вас, сумчани. Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні понеділок, а значить в ефірі програма «Таймер». Час мера. І сьогодні головне питання, чи у вас вже є Євродвір? В кого є, в кого ще буде, дізнаєтесь саме сьогодні. Минулого тижня міський голова Олександр Лисенко слідкував за проходженням опалювального сезону, приділив увагу формуванню титульного списку на проведення ремонту тротуарів у 2020 році. Разом із містянами вшанував пам'ять героя України Сергія Табали, взяв участь у відкритті змагань зі спортивної аеробіки на Кубок міського голови і Кубок України. А ще проінспектував хід роботи з капітального ремонту тротуарів та дворів. Олександр Миколаївич, знаєте, от як говорять, що кожен театр починається з гардеробної, так певно, кожен житловий будинок починається з двору, з тієї території, до якої спочатку потрапляють мешканці. От зараз ми знаходимося на території там Лермонтова, 13 будинок, де йдуть роботи. Незабаром тут буде Євродвір. Програма Євродвір – саме та програма, з якої ви починали свою діяльність як міський голова. Саме, на мій погляд, ця програма дозволила вам вдруге стати міським головою. От чому тоді? Скільки там от років тому ви почали саме з таких от пріоритетів визначених? Ну, ви знаєте, ми завжди запитували у людей, що їм потрібно вперше робити. І коли ми починали свою роботу, ще це і до виборів, до першого свого обрання, я задавав питання, багатьом обходив все місто і задавав людям питання, що нам треба зробити, якщо ми, наша команда буде працювати в Сумській міській раді і буде очолювати Сумську міську раду, я буду міським головою. Люди сказали, 70% людей сказали, що зверніть увагу на ті проблеми, які 40-50 років не вирішувалися в нашому місті. Зверніть увагу на окраїни нашого міста, на приватний сектор, зверніть на наші дворові території, на наші будинки. Подивіться, в якому стані наш житловий фонд, в якому стані сьогодні наші вулиці, які не є центральними, не є магістральними. І тоді ми започаткували цю ініціативу, ініціатива «Євродвір», і всі люди розуміють, що дійсно це по європейські, тому що те, що ми робимо, облаштування дворових територій, і люди можуть ходити по рівних, їздити в дворах, по рівних дорогах, ходити по рівних тротуарах, мати відповідне вимощення біля будинків, не заливає в підвали воду під фундаменти, водовідведення ми робимо. Ми собі запланували разом з людьми це. Тобто це не міський голова сам сказав, що я так хочу. Тобто це була ідея сумчан? Це сумчани самі сказали, що Олександр Миколаївич, давайте разом планувати нашу роботу. І ми це і продовжуємо. І кожен рік ми робимо десь біля 70 дворів, ми виділяємо на це кошти. Ми кажемо так завжди. Наш такий девіз, що не вірте словам, оцінюйте тільки справи. Як один із багатьох прикладів конкретних справ роботи у дворі по вулиці Лермонтова, 13. Жителі задоволені, що і до них дійшла черга, бо до цього місцеві робили благоустрій самостійно, як могли, на що вистачало коштів. Так з'явився дитячий майданчик і пісочниця. 30 років в нашому будинку, ніхто нічого не робив, вже до того, що розбите все. Ви подивіться, які ями, це трохи позасипали, ви подивіться, що робиться в нашому домі в 17-му. Ну, що? А тепер буде як? Ну, а тепер буде дуже добре. Двор буде виглядати по-європейськи, отлично, много у нас з дітками ходять, да і ми самі, чиста обувь, сухо, це о многом говорить. Щасливі, раніше ходили другими дворами, завидували дуже. Ну, а зараз, звісно ж, ми довольні. Робота видна Олександра Миколаївича, ми довольні. Скільки раніше було руководство, нічого не робилось. Лермонтова, 13 – один із завершальних об'єктів цьому році. Роботи тут були розпочаті наприкінці жовтня. Перш ніж почати проєктування, провели збори мешканців. І лише із врахуванням пропозицій почали реконструкцію дворової території. Це ж мені, от згідно проєкту і кошторисної документації, за межі ми не виходимо, тому що я так розумію, що я бачу, що тут іде будівництво і додатково тротуару, тому що його тут не було зовсім, цього тротуару. От це все ми йдемо по проєкту. Були додаткові доріжки, які вони попросили зробити, це також в проєктній документації буде враховано. Опрацювали ми питання щодо стоянки, якщо це можливо її буде виконати. Люди звернулись
поднять вот эти вот слуховые смотровые колодці, теж ми якби це врахували. Вимощення біля фундаменту ми робимо по всій території будинку? Отмостку ми робимо з трьох сторін, тобі ж це буде входи в під'їзди. Роботи у дворі будуть продовжені наступного року. Загалом в управлінні капітального будівництва звітують про 68 об'єктів, 4 з яких будуть перехідними у наступний рік. Коштів нам було виділено на ці потреби 68 мільйонів гривень. Плюс ми на 40% виконали вже ті пропозиції, які були вами погоджені в 2019 році, тобто розроблена була проєктна документація. За час існування ініціативи «Євродвір» в Сумах відновлено більше 350 дворових територій. В планах щороку збільшувати кількість на 70. Якщо ми в 2014 році ми зробили 7 дворових територій, а в 2015 це було 30, а вже з 2016 ми почали робити десь біля 70. Щороку? Да, щороку. Якщо об'єктивно, відверто, багато позитиву в цьому, але і дуже багато критики були стосовно «Євродворів». Критика нам допомагає. Критика нам допомагає будувати нашу політику, стратегії. Тільки ми кажемо про конструктивну критику, про те, що десь щось треба доробити, десь що треба удосконалювати, десь щось треба розвивати. Але я знаю чітко, що якщо ми будемо робити те, що хочуть люди, те, що вони не пропонують, а вимагають від нас, значить, ми правильно виконуємо свої обов'язки, значить, ми йдемо в нужному напрямку. Але я хочу сказати, що це важливе, але не єдине наше направлення, стратегічне розвитку нашого міста, тому що у нас ще й дороги, і комунікації. І все це буде в стратегії, яку ми будемо презентувати вже через місяць. Сьогодні, коли ми кажемо про ініціативи, то ми вже їх формуємо, ці ініціативи по євродворам наступний рік, і ми готові на наступний рік уже оприлюднити, але це буде десь протягом тижня. Тому що зараз це формування вже йде. І хочу сказати, от при формуванні об'єктів по роботах по євродворам ми 2 роки вже обов'язково враховуємо думки депутатів. Ви сказали, тому, за тиждень. Да, де? За тиждень. Можуть сумчани побачити список євродворів на наступний рік? Сайт Сумської міської ради, в управлінні капітального будівництва, на Фейсбуці міського голови я відповідне оприлюднення зроблю. Якщо ми запланували, і якщо не буде більш таких провокаційних дій, по виведенню підприємств обласних, щоб за собою потягло виведення коштів в розмір 74 мільйони, якщо такого не буде, таких провокацій до міської громади, до міського бюджету, до міської влади, то я думаю, все чітко буде йти по графіку. Та в цьому році ми трошки збилися з графіка, але всі об'єкти ми закінчуємо. Друзі, традиційно відповідаю на питання, які надходять до мене особисто, до нашої команди, з всіх мереж інформаційних. І починаємо з питання. Алла Алюха задає питання. Знаходилася двічі на лікуванні в цьому відділенні. Йдеться про неврологічне у центральній міській лікарні, Школьному Олександру Анатолійовичу. Окрема дяка. Молодший медичний персонал, чуйні, уважні, це заслуга завідуючої, скрізь чистота, а четверта лікарня – це жах. А реанімація не має права так називатись. Друзі, повністю згоден, ситуація наступна. Перш ніж закривати це відділення, ми зробили таким чином. Ми зараз відкрили вже відділення, неврологічне відділення, ми відкрили в першій лікарні і в п'ятій лікарні міських. І для того, щоб пацієнти вже зверталися туди, і там був у нас стаціонар, і були ліжка, нам треба було попрацювати більше 2 місяців. Зараз це все вже готове, відремонтовані відділення, вони все готові, ліжка є, і ми вже частково приймаємо там хворих і розміщуємо. З понеділка ми працюємо вже над ремонтними роботами, ми закриваємо в четвертій лікарні перший поверх і починаємо повністю виділені кошти, і ми починаємо ремонтувати 4-ту лікарню. Наталя Шестерніна, доброго дня. Дорога по всій вулиці Матюшенка, тим паче по цій дорозі діти ходять до 7-ї школи. Дякую.
Добре, тротуари ми доробили по Атаманюками, тротуари доробили до 7-ї школи по дорогу по вулиці Матюшенка. Цю проблему знаю, тому що і квартальні до мене зверталися. Ставимо план, наступному році ми обов'язково будемо це робити. Оксана Ходорева, скільки обращаємося, просимо обратити внимание на тротуар, який веде від Березки до 29-ї школи, проспект Луж, по діти ходять по проїжджій частині, вечірнього освещення нет. Скільки травмилось уже людей до трагедії недалеко, уважаемый Сергій Николаевич, просимо зробити уже дорожку в конце концов і пройти освещення. По освещенню будемо працювати в цьому році, будемо робити освітлення, тому що там стовпи є, а зараз уже закуплені у нас фонарі, я думаю, що не тільки в цьому, по цьому об'єкту, ми по багатьох об'єктах зараз в зимовий період будемо звертати увагу. Сергій Сумцов, спасибо вам, якщо можна поставити регулюваний переход на проспекті Шевченка, там много школ, технікум, кінотеатр, садики, очень тяжело, опасно переходить. Дітям просять переходити дітям проспект. Спасибо. Вам також дякую за важливе питання, і це ж неодноразово до нас зверталося. Відповідне доручення вже є, і ми вже на це звернули увагу, і зараз поліція і відповідно шляхрембут, вони займаються таким чином, щоб чи можливо там це зробити, якщо технічно це можливо, якщо це не буде заважати і не близько до світлофора, то дійсно, то це ми обов'язково зробимо. Так, далі. Любов Кошелєва. Обратите внимание на улицу Ивана Франко, подъезд к музею Чехова. Очень хочется, чтобы она выглядела лучше. Згоден з вами, там проблема була біля музею, у нас велика була калюжа, і там було пониження дороги, і завжди там накопичення води було під час, після дощу. Зараз з'ясую, бо було доручення там це питання вирішити, а що стосується дороги, я неодноразово був там, то я думаю, що за музеєм треба робити дорогу, і це біля усадьби Лінтварьових, і також... Ну, вона, я не хочу сказати, що вона в жахливому стані, ну, з'ясуємо, обов'язково вийду, подивлюся особисто. Добре, дякую за це питання. Двір біля будинку 20 по вулиці Миру. Не доходили руки у міських голів з 80-х років, минулого століття. Можливо, ви можете допомогти, живемо наче в 16-му сріччі. Так, Багнюка, заросли, зрозуміло, зрозуміло, зробили дорогу. Да, дорогу до Сумдиву ми зробили по Мира. До речі, там дуже активні є будинки, там тут є такі у нас ОСББ, які вже виглядають дійсно по-європейському. Я думаю, що мешканці вулиці Миру знають, про які будинки я кажу. От, що стосується саме по вулиці Мира, будинку 23, я ще раз також вам кажу, друзі, що всі ваші пропозиції ми обов'язково обстежуємо і по можливості, якщо зараз у нас є ще буде така можливість включити їх в загальний список по ремонту на наступний рік, ми обов'язково це зробимо. Все залежить також, як виглядає ваша територія, тому що якщо десь ще може якась територія почекати, а є така територія, де просто не можна ні пройти, ні проїхати. Ну тут по ситуації, як люди пишуть, уже Багнюка і 16 сторіччя згадують, я думаю, що тут складна ситуація. І, мабуть, там дуже погано. От вийдемо, подивимося і обов'язково будемо планувати це. Людмила Кириченко, а коли будете прокладати дорогу, прокладати по городу, вибачаюсь, тротуари, по старим можна ноги поламати, конкретно на Горького, вокруг дворца, Фрунзе і так далі. Що стосується тротуарів, в цьому році було до 20 мільйонів, десь ми виділили 19-500 виділили на ремонт тротуарів. Тротуари робили по всьому місту. Що стосується вулиці Горького, ми дійшли до цього будинку, де свіжий вітер знаходиться, поремонтували це навколо зупинки і також плануємо наступний рік іти вже опускатись вниз до самого сонечкового магазину, до цієї площі Горького, і будемо йти до ЦНАПу, і будемо до центральної частини міста йти. І по тротуарам я можу всім сказати, що для нас тротуари не менш важливі, ніж дороги, тому що ми розуміємо, що у нас сьогодні більше людей, які не мають сьогодні транспорту і користуються все ж таки тротуарами.